Большая часть работы, которую я выполняю, это разъяснение предпринимателям, разъяснение субъекта малого и среднего бизнеса, как на самом деле устроено наше законодательство и как работать в правовом поле. По большому счету, мы рекомендовали нашим клиентам, как только вступили нормы ужесточения фискализации расчетов, как добросовестным плательщикам установить кассовые аппараты. И мы вынуждены были вникнуть в то, как у нас функционирует, скажем, блок кассы, вот так можно назвать. Получается, что мы установили? То есть это и так всем очевидно. То есть законодательство наше, мы написали в пресс-релизе заголовок, законодательство наше – это привет из 90-х. Но если копать глубже, на самом деле инструкции были просто рерайтом или переписанными нормативными там документами, принятыми в СССР. Я нашла инструкцию 75-го года. Министерство финансов СССР утверждало порядок оформления кассовой документации, приходный кассовый ордер – КО-1, расходный кассовый ордер, количество подписей на этих документах, они, последняя редакция СССР 73-го года, до нее, соответственно, была 61-го года, госстат СССР, не было бизнеса в СССР, это было уголовно наказуемое действие. Вся сфера контроля сводилась к предотвращению хищения социалистической собственности. И внезапные ревизии, и внезапные какие-то проверки, которые там просто детективные истории рассказывают, как на тот момент проверяли предприятия торговли, общественного питания и сферы услуг. Они были, по сути, предотвращением хищения государственного. И эта документация не может быть трансформирована в деятельность предприятия. Устаревшее законодательство однозначно требует изменений. Я вам больше скажу. Мы пробовали внедрить электронный документооборот, чтобы бумаги не хранить в бухгалтерии вообще в целом. Все можно перевести в электронный вид. Любые бумаги могут быть в электронном виде, кроме кассовых документов. Кассовые документы с оригиналами подписи, печати, с одним листком кассовой книги в одной папке и вторым листком кассовой книги, который называется «Отчет кассира», в другой папке. Дублирующие друг друга документы. Отсутствие любой подписи на ордере, на приходном кассовом ордере или на расходном, отсутствие записи в определенных журналах, ведомостях, является нарушением, которое делает этот документ недействительным. То есть якобы этого документа нет совсем. И при проверке далее воспринимается, что документация отсутствует, а значит эти деньги, которые выданы, например, на зарплату или выданы под отчет, они виртуально прибавляются к кассе предприятия, к остатку. Эта норма действует по указу президента 95 года. Это даже не закон. Получается, что за вот этот виртуальный остаток в кассе вы заплатите санкцию, равную двукратной сумме этого остатка. Она абсолютно нарисована с потолка. И, конечно, когда, например, полистав документацию, налоговый инспектор смотрит и говорит, ну вот это 70 тысяч, вот это 150 тысяч, ну вот так и миллиончик у вас. И... Ну, во-первых, здесь идет еще эмоциональный конфликт. Директор в претензии к бухгалтеру. Куда ты смотришь? Что тяжело заполнить правильные документы? Бухгалтер в шоке, который перепроверил 50 раз эти бумаги и не заметил какой-то помарки. Но никто из них не задает вопрос, почему это вообще происходит? Почему эта двукратная санкция от суммы виртуальных остатков появилась? Та же история с оприходованием. Я это называю тоже ритуал оприходования. То есть по закону, чтобы правильно провести кассовую операцию, нужно в магазине, скажем, снять Z-отчет. Ну, то есть конец смены, нажимаете кнопку «Снять отчет по смене», это чек, этот электронная лента уходит каналами электронной связи в налоговую инспекцию, она попадает на сервер государственной фискальной службы. То есть перед налоговой ты как бы отчитался. Но нужно вот распечатанный листик вклеить в книгу в одном разделе. Открыть книгу во втором разделе и вписать реквизиты этого документа. То есть двойная запись, но это еще не все. Нужно достать кассовую книгу, которой на месте нету, она где-то в бухгалтерии. Бухгалтерия вообще в 6 часов ушла домой, а это происходит все около полуночи, потому что торговая точка, например, до полуночи. И нужно сделать еще приходный кассовый ордер, потому что оприходование своевременное – это вот этот полный ритуал бумажек, которых никто вообще не видит и не хочет их заполнять. И никто за это отвечать не хочет. Ну, на самом деле это не соответствует реальности. Это, да, это фальсификация действий людей, которые отвечают за блок кассы. Почему
бизнес не хочет ставить кассовые аппараты. Но неужели все такие злобные уклонители от налогов, вот прям все такие, ну это абсурдная ситуация. Нормальный бизнесмен хочет работать прозрачно, и он хочет, чтобы когда к нему пришли, ему сказали, ты работаешь правильно, спасибо, ты молодец. Нормальная ситуация, когда ты хочешь выполнять закон и хочешь, чтобы все было прозрачно. Но у нас люди не ставят кассовые аппараты, потому что ты будешь наказан. За выполнение работы, работая по закону, ты будешь наказан. И вы можете убедиться, позвонив, я не знаю, в любой магазин вы можете зайти и спросить, ну, хотели бы вы поставить кассовый аппарат, вот у вас там предприниматель торгует, даже если у вас там 40 предпринимателей, люди боятся именно кассы. И это все не сдвинется, если будет существовать вот такая вот карательная система. Человек рассчитался картой и наличными. Частично так, частично так. Есть кассовые аппараты, которые позволяют такое ноу-хау, значит, рассчитаться пополам. Проблема, если он хочет вернуть деньги, и он просит, я хочу вернуть наличными всю сумму, или я хочу вернуть все на карточку. Я считаю, что потребитель всегда прав в этом случае, и вернуть надо так, как человек хочет, так, как он просит. Пусть он вправе потребовать возврата денег в той форме, которая ему удобна. Но в законодательстве это не указано. И при проверке фискальные органы, то есть представитель налоговой инспекции, начинает блефовать. Это действительно так происходит. Он говорит, вы не имели права вернуть на карту, если был частично оплат наличными, или если вообще была оплата наличными. Вы не, или наоборот, ну, все равно, как будет сказано. В результате мы погружаемся в нормативку, мы роемся во всех этих инструкциях, мы находим, что он был неправ, что предприниматель ничего не нарушил, но у него нет времени подумать. Проверка – это такой, знаете, стресс-тест. То есть у тебя есть 2 часа выдать все документы, дать все пояснения, у тебя полистают документацию, скажут, ну тут нарушений на 2 миллиона, и ты благодарен в итоге. То есть предприниматель, это, знаете, стокгольмский синдром, потому что ты благодарен проверяющему, что он отделался, ну вот ты отделался какой-то незначительной суммой, это коррупция, конечно, но ты не получил какие-то сумасшедшие санкции и не закрыл вообще бизнес. И если тут говорить о том, что это проблема каких-то ларьков и каких-то, я не знаю, торговых автоматов маленьких компаний, нет. В свое время крупная строительная компания бастовала под зданием Государственной фискальной службы на Шалуденко, бастовала, потому что они восприняли это как ну, рейдерство настоящее. По проверке кассовой документации у них был многомиллионный штраф. В отличие от любых других нарушений, нигде нет такой санкции, ни в одной области. Вы ошибетесь по НДС, вы ошибетесь по налогу на прибыль, вы ошибетесь там в сроках выплаты зарплаты и налога с доходов граждан. Не будет санкции, превышающей в 5 раз сумму всех поступлений, например, выручки. Ну, то есть несопоставима вообще ни с чем такая санкция. Хотя у нас формально в законодательстве ее не существует, ее применяют в соответствии с указом президента, документ, который, статус которого вообще размыт. Если ничего не предпринять, усиление фискального контроля будет являться ну, тотальным, я не знаю, рейдерством, не рейдерством, то есть сложно подобрать слово, но это будет ну, геноцид предпринимательства, по большому счету. В значительной степени вот это вот противодействие как бы внедрению РРО, оно происходит не только от того, что как бы РРО само стоит там денег, там 10 или 12 тысяч гривен, не только потому, что опасаются контроля, хотя это, наверное, основная причина, но и потому, что сама процедура регистрации РРО сегодня, предусмотренная приказом Министерства финансов 547, она совершенно, на мой взгляд, нелогична, избыточно бюрократизирована и как бы во многих вещах даже как бы непонятна. То есть недостаточно просто купить и поставить у себя РРО. Для того, чтобы поставить у себя РРО, нужно выполнить 8-шаговую процедуру регистрации этого РРО. Вот когда мы купили РРО и идем его регистрировать в налоговую, мы несем вот такую вот пачку на каждый РРО. Значит, у нас сегодня работает около 1000 кассовых точек, и в январе-феврале мы откроем еще 1000. Это не реклама, я просто о масштабах пытаюсь сказать. И документы, Андрей Кульчицкий сидит в зале, это начальник отдела логистики, он реально возит автобусом Volkswagen, загружает сзади багажник, привозит в налоговую, и налоговая сама ругается, говорит, возите нам не больше, чем по 20 РРО в день.
А мы им говорим, как же так, нам надо вот там зарегистрировать 600 штук. Ну хорошо, по 40, как-то мы договариваемся. Вот давайте посмотрим, что это за документы для того, чтобы фискализироваться. Надо привести заявление. Заявление на регистрацию РРО. Вот просто, чтобы вы поняли, что надо заполнить. Сколько здесь всяких полей. Здесь там цвет глаз, размер ноги. Полностью все, надо все это заполнить. Надо привести обязательно договор, где я купил это РРО. Недостаточно там чека, паспорта или чего-то еще. Надо привести обязательно договор. Причем каждый договор должен быть не просто копию, а его надо прошить. Директор должен лично подписать, и должна быть печать. Печати, говорят, отменены. Это все такое. Печать должна быть. Дальше должен быть договор, где я буду обслуживать этот РРО. Договор с центром сервисного обслуживания. Это тоже представляет собой вот такой вот большой документ. Он тоже должен быть прошит и скреплен. Дальше, если вы хорошо сидите, я должен привести и отдать им договор о совместной деятельности со своим партнером. Или договор аренды помещения, где будет этот РРО установлен. Обязательно. Тоже должен принести. Должен принести обязательно. Есть паспорт на РРО. Я его привожу оригинал, но я должен обязательно сделать копию с этого паспорта. И тоже принести за оригиналом сгидно, печать, подпись, все остальное. Я должен на каждое РРО зарегистрировать книгу облику расчетных операций, о которой Александра говорила. Вот эта книга, просто чтобы вы понимали, что она собой представляет. Это книга бумажная, конечно же, прошитая, естественно, заверенная. Все содержание этой книги – это подклеенные чеки. То есть кассир сидит, работает, кассир чихнул, ему из ДФС прилетает «Будь здоров», все в онлайне, все работает, все фискализируется, но он должен чек напечатать и сюда его подклеить. В нашей компании две комнаты больших достаточно, 20-метровых, заняты стеллажами, на которых лежат вот эти книги. Потому что эти книги надо хранить 3 года. Каждые 4-5 месяцев книга на кассе заканчивается. Это в том случае, если там нету никаких ошибок, она просто по сроку, ну, каждый день клеит чеки, она просто физически заканчивается. Надо получить эту книгу там с Изюма, с Ужгорода, со всей Украины, получить ее в Киеве, поехать в налоговую, показать и зарегистрировать новую книгу. И отправить обратно ее туда. Эта процедура такая, да, очень важный аспект, коллеги. То есть, если я купил 600 РРО у одного продавца и поставил их на сервисное обслуживание у одного центра сервисного обслуживания и регистрирую 600 РРО, так вы думаете, я один договор не везу? Нет. Мы везем 600 экземпляров одинаковых договоров, вот так вот прошитых и вот так вот скрепленных, пропечатанных и все сделано. Потому что на каждой РРО в налоговой она хочет, чтобы у нее лежала папочка. Причем сама процедура, смотрите, процедура 8 шагов. Собрал все документы, это первый шаг. Приехал в налоговую, они что-то посмотрели, что-то проверили. Говорят, хорошо, у тебя нормальное РРО, и твой номер будет, и дают фискальный номер. Я должен с этим фискальным номером обратиться в центр сервисного обслуживания. Они возьмут и скажут, хорошо, мы тебе запломбируем, и выдают мне акт про пломбование РРО. После этого я с этим актом еду опять второй раз в налоговую, говорю, вот мне ЦСО опломбировало. И они выдают мне свидетельство про, значит, на этот РРО, что можно, с ним, можно его эксплуатировать, все можно делать. Ну, и да, и там и еще, Александра, спасибо вам большое, там еще установлены сроки, где-то 3 дня, где-то 5 дней, где-то сколько-то еще. Причем мы всегда это выполняем, а с ДФС бывают курьезы. То есть мы привозим большую пачку, они говорят, а мы не успеваем в течение 5 дней. А что же нам теперь делать? А вы печатайте по новой, привозите заново. Ну, я вот смеюсь, но это смех, просто смех сквозь слезы. Я, конечно, очень благодарен коллегам, которые эту тему увидели из РПР, реанимационного пакета реформ. И Александре благодарен, что мы все это увидели. Делаются изменения к этому приказу. Я уверен в том, что их продавят, примут. И это изменится.
каким-то образом. Меня зовут Панасюк Андрей. Я участник рабочей группы в Минфине по попытке осознать и решить эти вопросы. Вот Игорь красочно рассказал процесс, физический процесс. Я думаю, что апостиль какой-нибудь экзотической страны, наверное, проще получить, чем зарегистрировать РРО. Хотелось бы сразу перейти к техническим вопросам, но было много сказано о сфере применения, и без этого вопроса никак обойтись нельзя. Сфера применения – это такой токсичный вопрос. Сколько у нас было попыток фискализации, которые провалились? 2010 год, налоговый Майдан, если кто помнит, в 2015 году, ну, по сути, неудачное мероприятие, попытка. Имени 8 мая, обязательно применение РРО для службы бытовой техники, по сути, провалилось. Вопрос, почему? Ну, во-первых, демотивирующим для бизнеса однозначно являются, ну, мы это называем коротко, РРО – это дорого, опасно и сложно. Начну с опасного уже. Александра подробно рассказала про штрафные санкции, в том числе пресловутый указ президента 95 года, который тогда, может быть, имел какой-то физический смысл. Мы все помним чудовищную инфляцию в те времена, там тысячи процентов годовых, и государство было заинтересовано каким-то образом загнать кэш в безналичную форму. Но актуальность с гиперинфляцией уже, этот указ, наверное, потерял в 98-99 году, когда инфляция уже более-менее вернулась в какие-то берега. Но, тем не менее, этот указ остался, и штрафные санкции там, ну, как говорят, не детские. Можно потерять несколькодневную выручку просто по каким-то ошибкам, так называемой лимиткассы и так далее. Как справедливо было отмечено, в сравнении с штрафными санкциями по другим налогам, это земля и небо. Это просто карательные санкции. Неудивительно, что бизнес смотрит на все это дело и принимает решение подожду с фискализацией своей торговой точки. Сложно. Ну, Игорь привел примеры сложности с администрированием РРО. Не только технической сложности, нажимания кнопок каких-то, знаний принципов управления, назначения РРО, но вот администрирование. Это же 7 кругов надо пройти, чтобы процесс был тот, ну, надеюсь, я сейчас в двух словах о том, который он на самом деле, как он должен выглядеть. Ну и дорого, это тоже притча во языцах, существует, ну, несколько завышенные оценки, которые звучали в 2015 году от регуляторной службы, там про десятки практически миллиардов стоимость фискализации в нашей стране. На самом деле цифры, конечно, меньше, но они тоже существенны. Поэтому вопрос РРО – это дорого, он существенный и должен каким-то образом решаться. Что мы делаем в рабочей группе при Минфине? Минфин понимает эти проблемы. Хотелось бы, конечно, в идеале процесс, который сейчас занимает 8 шагов, 3 визита и 3 килограмма бумаг, заменить, ну, физически на 3 клика в электронном кабинете налогоплательщика и еще 3, на регистрацию РРО и 3 клика на фискализацию кассового аппарата. Это все реально, это все возможно. Нужно только время, деньги и желание государственных чиновников, специалистов этим вопросом заниматься. Доброго дня, шановні друзі, шановні журналісти. Так, дійсно, ми сьогодні зібралися з теми прийняття минулого тижня законопроєктів стосовно РРО. Їх було два, 1053-1 та 1073. Вони внесли декілька докорінних змін в систему адміністрування податків і застосування реєстраторів розрахункових операцій, які вступлять здебільшого в силу в кінці 2020-го
2021 року. Я спочатку наголошу на важливих тезах, що помінялося і з якого часу це помінялося. Теза номер один. Цими законами насамперед було дозволено використання програмних РРО, тобто РРО у смартфоні. Не касових апаратів, до яких ми звикли, коробок, які друкують чеки, в які вмонтовані батарейки, годинники. Ці касові апарати, якими на сьогоднішній день користується бізнес, вони будуть, їх так само можна використовувати, тобто бізнес, який їх вже закупив і їх використовує, зможе ними користуватися, але поряд з тим ми відкриваємо можливість для використання програмних РРО, які будуть безкоштовними, тобто державна, відповідно до закону і нашої задумки, Державна податкова служба надає цей сервіс безкоштовно, тобто вже на сьогоднішній день можна скачати застосунок на сайті Державної податкової служби і через свій електронний кабінет, який так само надається безкоштовно, можна використовувати цей сервіс. Грубо кажучи, перший міф про те, що усіх підприємців зобов'яжуть купити реєстратор розрахункових операцій, це є неправда, оскільки підприємці будуть мати альтернативу, будуть мати змогу безкоштовно користуватися програмним забезпеченням, яке буде надавати держава. Поряд з тим, архітектура системи є така, що помінялося, що тепер фіскалізація для програмних РРО буде відбуватися на фіскальному сервері Державної податкової служби. На сьогоднішній день вона відбувалася в касовому апараті, фіскалізаторі. Тому, відповідно, він вважався якоюсь машиною, яка коштує грошей, яка виконує якусь функцію. На сьогоднішній день фіскалізація буде відбуватися на сервері ДПС, а доступ до цього сервісу буде абсолютно відкритим. І поруч з безкоштовним програмним забезпеченням, яке буде надавати Державна податкова служба, безліч наших програмістів, компаній, вендорів зможуть розробити програмне забезпечення, яким буде користуватися бізнес. Це можна провести аналогію із програмами по подачі електронній звітності, що сьогодні є декілька постачальників цього продукту, які надають там такий чи інший сервіс, який зручний для того чи іншого бізнесу. Є безкоштовні, є платні сервіси. І коли це вступить в силу, можливість використовувати електронні РРО настане через півроку після вступу закону в законну силу, тобто з дати опублікування закону. Тобто ми можемо собі уявити, що це відбудеться приблизно там весною, навесні 2020 року. І вже весь бізнес зможе тестувати і використовувати програмні РРО. Друга теза – це фіскалізація для всіх, ну, і використання РРО для всіх. Перш за все, хочу зробити зауваження і оголошення, роз'яснення, що введення реєстраторів розрахункових операцій не буде стосуватися фізичних осіб, тобто просто людей, які прийшли, наприклад, на ринок продати свої якісь бувші вжитку речі, чи особисті речі, чи якусь городину. Друге, це не буде стосуватися фізичних осіб-підприємців на першій групі. Тобто міф про те, що дідусь, який торгує помідорами на ринку, змушений буде купляти РРО, чи користуватися навіть РРО, навіть якщо не купляти, а він безкоштовний. Це є неправда. Перша група підприємців, тобто це фактично переважна більшість підприємців, які торгують на ринках, вони не будуть користуватися РРО. З 1 жовтня 2020 року РРО вводиться для окремих категорій платників єдиного податку на 2-й і 4-й групі, які фактично здійснюють свою діяльність у певних галузях здійснюють наступні види діяльності. Це, зокрема,
Це реалізація технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, але це є і на сьогоднішній день. Друге – це реалізація лікарських засобів, виробів медичного призначення. Третє – це ювелірна продукція. Це роздрібна торгівля уживаними товарами в магазинах, тобто не на ринках, в магазинах, це важливо. Діяльність ресторанів, кафе, швидкого обслуговування. Діяльність турагентств, діяльність готелів. Це використання РРО для цих галузей буде обов'язковим з 1 жовтня 2020 року. І з 1 січня 2021 року, тобто фактично там, через рік і три місяці, використання реєстраторів розрахункових операцій буде обов'язковим для платників єдиного податку на 2-4 групі. Що важливо? Важливо те, що також з 1 січня 2021 року піднімається граничний обсяг доходу платників єдиного податку другої групи з 1,5 мільйона гривень до 2,5 мільйонів гривень. Парламент вирішив збільшити цей поріг і фактично полегшити діяльність підприємцям, які використовують другу групу єдиного податку. Також, що важливо, цей закон, другий закон 1073, він вводить таке поняття, як кешбек. Це є частина усієї системи запровадження реєстраторів розрахункових операцій. Дещо пом'якшені були правила кешбеку у парламенті під час обговорення і проходження. І важливо, що кешбек, як він працює, то вам є дві ситуації. Перша ситуація – чек видано, і друга ситуація – чек не видано. Якщо чек не видано, то тоді фактично йде, питання кешбеку застосувати неможливо, і є штраф за невидачу чеку. Якщо чек видано, то відповідно він може бути фіскалізований, частково фіскалізований і не фіскалізований. Тобто якщо ви купили, наприклад, три позиції в магазині, і потім ви зайшли в свій електронний кабінет і по фіскальному номеру ви подивилися, чи цей чек є на сайті ДПС. Якщо цей чек є, значить, відповідно, кешбек не можна застосувати. Якщо його немає або він є частково фіскалізований, наприклад, дві позиції з трьох, то такий покупець має право заповнити з ідентифікацією, що унеможливлює те, про що говорили в пресі, писали, говорили в парламенті, там тролінг чи якісь агресивні практики з боку споживачів. Тобто з повною ідентифікацією через електронний кабінет. Ті, хто користувався, розуміють, що це електронний цифровий підпис. Там є повна авторизація і ідентифікація заявника такого, скаржника. Подається скарга, яка розглядається Державною податковою службою, і відповідно, якщо так дійсно було порушення, то накладається штраф у розмірі 150% від вартості покупки, з яких 50%, з яких частина відповідно стягується в державний бюджет, і частина йде такому заявнику. Що важливо? Важливо те, що кешбек можливо буде застосувати на покупки, які перевищують 850 гривень. Тобто дрібний бізнес, там рівень магазину, продуктового, там хліб, молоко, йогурти. Ця тема була виключена з дії цього закону. І він буде діяти виключно на товари дорожчі за 850 гривень, що, на нашу думку, значно зменшить, по-перше, і можливості цього тролінгу, і, по-друге, дійсно буде виконувати ті функції, про які ми говорили. Також наступне, що я би хотів би зазначити, це розміри штрафів.
вони значно зменшені порівняно з тими, які є на сьогоднішній день. Тобто це 85 гривень і 510 гривень, і 340 гривень. Єдиний великий штраф, який є, да, це 5100 гривень, це за торгівлю, незастосування реєстраторів розрахункових операцій під час торгівлі під акцизними товарами. Тобто це для нас це достатньо критична галузь, там, де ми хочемо дійсно підвищувати контроль, це торгівля цигарками, алкоголем, бензином, дизпаливом, газом. І тут ми, відповідно, дійсно санкція є значною. Стосовно інших штрафів, це там невидача чеку, це 850 гривень і так далі, і тому подібне. Ми ще будемо робити стосовно ролі Державної податкової служби. Ми бачимо, перша теза, в нас є від сьогоднішнього дня практично рік до введення фіскалізації деяких галузей платників єдиного податку і рік і 3 місяці до загальної фіскалізації і півроку до моменту введення програмних РРО. За цей час ми плануємо, звичайно, зробити широку інформаційну кампанію, навчальну кампанію, як від Державної податкової служби, так і з залученням виробників цих РРО, яких, як відомо, за останній ця система, вона не виникла, система програмних РРО не виникла на пустому місці, на порожньому місці. Останній рік проводився відповідно до постанови Кабміну, прийнятої урядом влітку 2018 року, проводився експеримент із застосування новітніх РРО. Цей експеримент проводився на базі Міністерства фінансів та Державної фіскальної служби, тепер податкової служби. Було відтестовано, було прийнято заявки від 8 виробників, на сьогоднішній день відтестовано програмні продукти 6 виробників. В нас є хороші пілоти, проведені разом із великими виробниками, такі і продавцями, такими як Модна Каста і деякі інші виробники, продавці. Також з точки зору технічної спроможності Державної податкової служби, то нами фактично проведено достатньо серйозне тестування спроможності існуючої системи, яка забезпечує реєстрацію чеків. І ми бачимо, що ми спокійно можемо збільшувати нашу спроможність вже як мінімум обробляти чеки як мінімум в 3-4 рази. За рік часу ми плануємо її збільшити ще для того, щоб ми могли спокійно адмініструвати це навантаження. І ще раз хочу підсумувати, що, по-перше, програмні РРО, вони є, буде абсолютно безкоштовне рішення, яке і ця норма була вписана в закон про те, що Державна податкова служба, по-перше, контролюючий орган, по-перше, зобов'язана надавати такі рішення, по-друге, зобов'язана підтримувати його у технічно справному стані, тобто вона буде оновлюватись, ця програма. Друге, будь-які інші, тобто це не монополізація, будь-які інші виробники програмних продуктів можуть взяти участь у цьому експерименті, не експерименті, а у цій програмі. По-третє, це встановлення достатньо довгого перехідного періоду із поступовим впровадженням цієї системи, тобто через півроку ми будемо мати право використовувати бізнес і податкова програмні РРО, і тільки, ну це весна, і тільки восени почнеться фіскалізація деяких галузей, і з 1 січня 2021 року платники єдиного податку на 2-й-4-й групі перейдуть на обов'язкове використання реєстраторів розрахункових операцій. Ми значно знизили штрафи
І я як керівник Державної податкової служби, ми абсолютно перебудуємо і вже почали перебудування так званих наших касовиків, які там відомі були своїми практиками із перевірки реєстраторів розрахункових операцій класичних, але знаєте, це дорога з двостороннім рухом, коли фіскалізатор стоїть не в відповідно в Державній податковій службі, а в кожному конкретному місці, то звичайно є велика, знаєте, спокуса і там десь світло виключити в кінці робочого дня, і там якісь касові стрічки не зберігти, і книжку корони заповнити, але це все піде в минуле. Ми вирішили позбавити необхідності підприємців, які використовують програмні РРО, ведення книги КРО, тобто ці всі книги, задзвіти, підклеювання, це все піде в минуле. Це величезне полегшення, тому що з цим це було дійсно дуже важко адмініструвати. Без цього треба буде в кінці робочого дня натиснути одну кнопку і відправити звіт на фіскальний сервер ДПС. Також в цьому законі дуже важливо зазначено, що телефони, ну ці пристрої новітні, можуть працювати в режимі офлайн. Тобто, якщо десь нема зв'язку, ми розуміємо, що його може не бути в силу тих чи інших обставин, то 36 годин можна працювати в режимі офлайн і потім надіслати звіт в Державну податкову службу, тобто там в умовному гірському районі можна буде проводити цю торгівлю. Плюс, оскільки застосування реєстраторів розрахункових операцій в деяких регіонах, воно регулюється постановою Кабміну, ще там 2000 року, в яку вносяться завжди зміни і доповнення, то ми відповідно з Комітетом Верховної Ради і з нашими колегами у Мінфіні і у Кабміні говорили про те, що ми подивимося, де ми будемо через рік з точки зору проникнення інтернету в країні, і відповідно на підставі цього ми внесемо зміни в цю постанову і відрегулюємо, де використання РРО, де можна працювати фактично без використання РРО, в яких ще районах нашої держави, в яких немає інтернету. Я сподіваюся, що через рік, можливо, цих районів в нас і не буде. Ми, як Державна податкова служба, будемо надавати будь-яку допомогу. Ми вже зараз почали там невеликими кроками і робити роз'яснюючі відео і презентації, і будемо це все більше і більше вводити, проводити роз'яснювальну роботу серед підприємців, для того, щоб показати, що це не є ускладнення, це навпаки є шанс упорядкувати бізнес, показати банкам дійсно без там найму висококваліфікованих чи просто там ще бухгалтерських компаній чи додаткових витрачання додаткових ресурсів, без додаткових ресурсів просто показувати конкретно свою картину дня, картину тижня, картину місяця, картину року, і під то відповідно залучати там і кредити, і прозоро починати розвивати свій бізнес для того, щоб там заробляти більше, бути більш ефективним і конкурентноздатним. В мене все. Шановні колеги, будь ласка, ваші журналісти, ваше запитання. Шановні журналісти, UA перший, потім ви. Тамара Митерчук, новини Суспільного. Скажіть, будь ласка, от з позиції споживачів, якщо у людей немає смартфонів, якщо вони з тих чи інших причин недостатньо можуть ними користуватися, як ці закони вплинуть на їхню купівельну спроможність, чи збережеться тут рівність у людей? І ще раз уточніть, що буде з тими регіонами, де все-таки доступу до інтернету немає. І якщо можна, чому супротив підприємців такий яскравий сьогодні, що вони вимагають і що найбільше їх тривожить у цих проєктах? Дякую. Перш за все, почну з інтернету. В нас є, відповідно до закону про реєстратор розрахункових операцій, відповідно,
в який ми вносили зміни, там є стаття, яка дозволяє визначати особливості використання реєстраторів розрахункових операторів на території України. Ці особливості визначаються постановою Кабміну, і постановою Кабміну ми вже, ну, і на сьогодні вже з 2000 року це відбувається, постанова Кабміну, вона 2000 року, в неї вносяться зміни, і відповідно ми через рік, коли ми будемо приймати рішення про власне введення реєстраторів розрахункових операцій для другої, четвертої групи, певних груп галузей, видів діяльності, ми тоді подивимося, де немає інтернету, і відповідно ці райони ми включимо в цей перелік в постанову, і там можна буде не використовувати реєстратори розрахункових операцій, так як це є і на сьогоднішній день. Стосовно споживачів, то в законі зазначено, що на вимогу, на, ну, за домовленістю продавця і покупця, покупець зобов'язаний, має право видати чек. Відповідно, ми перейшли від паперової форми в електронну, ми дозволили електронну форму, і відповідно ми будемо роз'яснювати, пропагувати про те, що електронна форма, ну, це вже сьогодення. В нас є певні пілотні проекти, не пілотні проекти, наприклад, там в проектах по електронному рецепту, вже електронний рецепт приходить у вигляді смски на смартфон. Тобто ми будемо рухатися у напрямку того, щоб кожен споживач відчував себе захищеним у тому чи іншому там сенсі того слова. Стосовно супротиву, то дійсно, ну, він, по-перше, я думаю, цей супротив генерувався міфами про те, що буде в нас введена нова система і всі будуть зобов'язані купити касовий апарат. Це не так. Касовий апарат купляти не треба. Тобто ці всі розрахунки, які були, циркулювали у медіа, що це буде коштувати там десятки тисяч гривень в рік, це неправда. Ми навіть пішли на те, що цієї норми не було в законі, оскільки розробникам закону, ну, це само собою розумілося, що коли ми відкриваємо доступ до фіскального сервера безкоштовно, ну, як державний орган, і це написано, то це має бути безкоштовно. Але коли ми 2 тижні поспілкувалися з підприємцями і з народними депутатами, то в комітеті було прийнято рішення чорним по білому записати в законі, що цей сервіс є безкоштовним, і Державна податкова служба зобов'язана надавати безкоштовно своє рішення, що не виключає існування безлічі інших рішень, які вже можуть бути там і платними, але вони можуть надавати якісь додаткові сервіси. Ну, наприклад, мені видається абсолютно логічним, що можуть розробити такий сервіс, який відразу буде складати звіти і робити якусь аналітику, і робити і управлінський облік, і бути підключений до складу, робити замовлення, і все це від... Тобто не треба буде вести, що в нас класика малого підприємництва, це зошит. От, ну, не треба буде вести той зошит, вже можна буде все робити з телефону. Будь ласка, наступне запитання потім. Канал «Україна», Тетяна Попова. Скажіть, будь ласка, у мене буквально уточнення. Як буде відбуватися співпраця клієнт і продавець, якщо все ж таки буде введено РРО в смартфонах? Тобто клієнт підходить, да? І взагалі, де тут місце чекам? Чек буде надсилатися на смартфон? То на пальцях, угу. Розкажіть, як буде відбуватися, можливо? Розказую на пальцях. Воно відбувається таким чином. Встановлюється в, ну, в телефон, в комп'ютер, будь-куди. Ну, телефон – це в нас саме така зрозуміла ідея. Встановлюється в телефон програма, вона підв'язується до електронного кабінету, там реєструється, ти реєструєшся як фізична особа-підприємець, ти реєструєш свою касу, вказуєш, що я торгую там-то, там-то. Потім ти вводиш свою номенклатуру товару, і відповідно там до тебе приходять, ти продаєш там зошит, олівці, альбом. От. До тебе підходить людина, ти відповідно пробиваєш ці, так само скануєш
скануєш ці баркоди або QR-коди, дивлячись в кого як, вибувається номенклатура, і ти натискаєш кнопку «Фіскалізувати». Значить, ця фіскальна відповідна інформація про набор товарів іде на сервер в ДПС. Сервер ДПС присвоює цьому номер фіскальний і відправляє його назад в смартфон. І потім, коли фіскалізовується, видається чек в кінці з QR-кодом. Значить, там потім є три опції, як це робити. Опція номер один. Покупець сканує цей QR-код своїм телефоном і собі його запам'ятовує. Друге, там відразу, ну, наприклад, в нашому програмному рішенні є відправити на Viber туди-туди-туди в месенджер. Тобто можна ввести свій номер телефону і відправити, до тебе приходить цей чек з QR-кодом. Ну і третя опція, можна попросити покупця, якщо в нього є, наприклад, принтер, надрукувати цей чек з QR-кодом і, відповідно, його собі зберегти. Четвертий варіант, ну такий там саме примітивний, можна переписати номер чеку, і цей номер чеку, він буде, ну, в тебе є. Можна його сфотографувати. Таким чином це буде відбуватися. Потім, вже провертай, потім що будуть люди, ну, наші громадяни робити, вони можуть прийти, наприклад, додому, зайти в свій електронний кабінет, або можна це зробити з смартфону теж, зайти в свій електронний кабінет, відповідно ти ідентифікуєшся, там Варланов Сергій Олексійович, ідентифікувався, заходиш в закладку «Перевірити чек», вводиш туди фіскальний номер і дату чеку, пошук, і він тобі підтягується, точно такий самий. Якщо ти звіряєш, там є три позиції, значить все добре. Якщо там, наприклад, є не три позиції, а дві позиції, то на цю одну позицію можна заповнити, якщо вона перевищує 850 гривень, можна заповнити формочку і отримати собі ще і кешбек.